гори. Так, де наші вчителі? Так, директор встає на одну хвилину. Так, фотографуються діти на рахунок раз, два, три. До них приєднуються батьки з боку і ззаді. Вибачте, прошу, швидше, шановні батьки. Швидше, швидше, ви всі втомлені вже. Стаємо батьки. Четвертий Б. Четвертий Б. Правий фланг трошечки в нас не захищений. Праворуч. Батьки четвертий Б. Бабусі, дідусі, будь ласка. Так. Даня, да. Так, фотографуємося. Рахую до чотирьох. Раз, два, посміхаємося, все добре. Три з половиною. Все супер. Чотири. П'ять. Молодці, вітаю. Стоп. Четвертий Б-клас, прошу звільнити. Четвертий Б-клас, прошу.